Щороку наприкінці весни кожного з нас охоплюють спільні почуття завершення навчального року. Діти радіють, бо починаються канікули без домашніх завдань. Вчителі, бо закінчуються контрольні та заповнення журналу. Дорога шкільна родина, усі прийшов той день, коли ми підбиваємо підсумки навчального року. Для кожного з нас цей рік виявився непростий, але ми пройшли цей шлях, і головне, що всі залишились здоровими. Для кожного з вас літо розпочинається не з 1 червня, а з останнього екзамену. Тож бажаю вам гарних літніх канікул, щасливих вихідних і, звичайно, відпочинку. Дітям я бажаю гарного відпочинку літом. Вони дуже гарно попрацювали впродовж цього року. Відпочивайте і приводьте своїх друзів до нас в школу. До зустрічі в новому учбовому році. Я дякую всім батькам за витримку, терпіння та наснагу. Бажаю всім дітям максимально добре провести літні канікули, насититись вітамінами, енергією літнього сонця, теплим вітром, щоб з новими силами вступити у новий навчальний рік. Зважаючи на те, що цей рік був дуже складний, ви показали прекрасні результати. Наснаги, здоров'я, миру. І нехай завжди в вашій душі звучить музика. Ось іще один навчальний рік пролетів. Вітаю з його завершенням. Бажаю добре провести канікули, зарядитися енергією літнього сонця, веселих канікул, позитивного настрою, відмінного спілкування і багато яскравих і нових пригод. Завершення року – це завжди час для відзначення якихось досягнень, а також мрій про майбутнє. Цей рік був дуже плідний. Я впевнений, що наступний буде ще багатше. Я бажаю вам неймовірного успіху, творчого зростання, всього найкращого.